26 травня, 1184-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Вітаю вас. Закликів до насилля, до невизнання кордонів Росії та розпалювання міжнаціональної ворожнечі у коментарі Сулеймана Кадирова немає. Такий висновок зробив експерт по судовій психолого-лінгвістичній експертизі. Про це заявив адвокат Джеміль Темішев. Сулейману Кадирову призначили ще судово-психіатричну експертизу. 5 жовтня минулого року окупанти порушили кримінальну справу над членом Меджліса кримсько-татарського народу Сулеймана Кадирова за сепаратизм. Нібито він закликав до порушення територіальної цілісності Російської Федерації на своїй сторінці у соцмережі. Його внесли до переліку екстремістів та заблокували банківські рахунки. Эксперт дал однозначный ответ о том, что в данном комментарии не имеется призывов, направленных на разжигание межнациональной розни. Также там не имеется призывов к насилию. Эксперт также указал, что в данном комментарии не имеется призывов, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации, непосредственно в самом комментарии. У зоні АТО бойовики обстріляли з забороненої мінськими домовленостями зброї житловий сектор міста Красногорівка Донецької області. Пошкоджені місцеві лікарні і декілька житлових будинків. Через обстріли та руйнування лікарня деякий час не зможе працювати в повному обсязі та надавати допомогу мешканцям Красногорівки та сусідніх населених пунктів. В результаті бойових дій минулої доби 5 військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень. Двічі вчора загарбники також били і по житлових кварталах. Найбільша кількість порушень бойовиками тиші, майже 30 обстрілів, зафіксовано на Приазов'я. Там близько 21-ї години противник обстріляв наші опорні пункти на підступах до Красногорівки з мінометів різних калібрів, озброєння танку та бойових машин піхоти, зенітної установки і піхотного озброєння. Під час цього обстрілу декілька ворожих мін влучили у житловий квартал неподалік міської лікарні. На щастя, ніхто не постраждав. Втім, декілька навколишніх будинків були пошкоджені. Цей же населений пункт бандити обстріляли під кінець доби зі 120-мм мінометів та потужних артилерійських систем калібру 152 мм. Наслідки обстрілу зараз з'ясовуються. Самопожертва на полі бою. Собака на ім'я Рекс прикрив собою в зоні АТО від обстрілу 2 бійців і врятував їм життя. Важко пораненого пса рятувальники-волонтери привезли лікарям. У нього була серйозно пошкоджена шия, грудна клітка, роздроблена лапа. Лікари у Торецьку, воєнний анестезіолог та 2 хірургів 1,5 години боролися за життя тварини. Собака вижив. У справі Георгія Гонгадзе з'явилися важливі докази, і вони сподобаються не всім. Про це заявив в ефірі каналу «1+1» Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Генеральна прокуратура продовжує розслідування справи про вбивство українського журналіста. За словами генпрокурора, він особисто контролює розслідування. Прогнозує, що розслідування завершиться протягом півроку. Георгій Гонгадзе зник безвісти 16 вересня 2000 року. Через 2 місяці його обезголовлене тіло знайшли в лісі. Останки черепа знайшли тільки через 9 років. У вбивстві звинуватили екс-начальника зовнішнього спостереження МВС України Олексія Пукача. Йому дали довічний термін. У нас є важливі докази, які не всім сподобаються, але вони є. Ця справа також під моїм особистим контролем. На жаль... Ви прогнозуєте якийсь період? Ні, період не прогнозую. Ну, якщо ви хочете бути ще півроку генпрокурором, ви встигнете? Так, встигнемо. Сьогодні третя річниця початку боїв за міжнародний Донецький аеропорт. В ніч з 25 на 26 травня 2014 року проросійське терористичні угрупування спробували захопити цей стратегічний об'єкт. Вони зайняли деякі приміщення і вимагали від українських військових здатися без зброї. Українська влада, в свою чергу, висунула бойовикам ультиматум про звільнення захоплених територій. 242 дні тривали бої за аеропорт. Особливо важкі почалися на початку 2015 року. Українських захисників, які охороняли литовище, стали називати кіборгами. 22 січня 2015 року, після знищення терміналів аеропорту та башти укріплення, українські збройні сили залишили литовище. За підрахунками військового експерта Олександра Кривоносова, за весь період перебування українських військових в Донецькому аеропорті загинуло понад 200 осіб, а поранено понад 500. Режисер Ахтем Сейтаблаєв працює над повнометражним художнім фільмом «Кіборги». Прем'єра запланована на початок грудня цього року.
Взаємопорозуміння у відношенні до подій в Україні та основних демократичних цінностей знайдено, але загального підходу до Росії немає. Такі результати переговорів між головою Ради Євросоюзу Дональдом Туском та президентом США Дональдом Трампом. Американський президент взяв участь у саміті держав-членів НАТО, який проходив у Брюсселі. Что придает нашему сотрудничеству и дружбе глубочайший смысл, это наши фундаментальные западные ценности, такие как свобода, права человека, уважение человеческого достоинства. Human rights, respect for human dignity. Самая большая задача сегодня – это консолидация всего западного мира вокруг этих ценностей, а не только интересов. Боротьба за Крим. Конференція з такою назвою пройшла у Стамбулі. В спільноті освіти, культури та стратегічних досліджень «Урал» доктор економічних наук та громадський діяч Кутлук Каган Сюмер виступив з лекцією, який розповів не тільки про історію кримських татар, але й про сьогоднішній стан речей в окупованому Криму. Для багатьох учасників конференції інформація про переслідування корінного народу Криму була откровенням. Teşkilatlara Kırım Tatarlarını anlatmamız lazım. Ми повинні розповідати про боротьбу кримських татар не тільки кримським татарам в діаспорі, але й іншим людям та організаціям в Туреччині. До окупації півострова ці конференції були про депортацію та боротьбу народу за повернення на батьківщину. Мабуть, з такими темами я вже виступив більше, ніж 1000 разів. Кожен тиждень ми присвячуємо якомусь тюркському народу. На подібних конференціях намагаємося розповідати слухачам про економічні та політичні ситуації цих народів на сьогоднішній день. Чесно кажучи, я багатого не знав до сьогоднішньої конференції. Особливо для мене було невідомим негативні відносини України та Росії до кримських татар протягом багатьох років. Я думаю, що потрібно більше розповідати про кримських татар. До цієї конференції я не знав, що лідери кримських татар піддаються репресіям. Не знав, якими шляхами вони поверталися на батьківщину. На 1 гривню планується підвищити вартість проїзду у київському комунальному транспорті. Про це сказав столичний мер Віталій Кличко на засіданні Київради. З 15 липня ціна на проїзд у метро та київській та міській електричці становитиме 5 гривень, а в автобусі, трамваї, тролейбусі та фунікулері – 4 гривні. Плануємо підвищення вартості проїзду в комунальному наземному транспорті і метро на 1 гривню. Але ці кошти не дотягують навіть до собівартості проїзду, хочу ще раз підкреслити. Тому, щоб не класти весь тягар від підвищення цін на проїзд киян, частину цієї суми бере на себе місто. Імпортозаміщення не вдалося. Рефрижератор, який перевозив морожених курей з Краснодару неподалік від Керчі, потрапив в аварію. Водій не помітив вантажівку з металом і машина врізалась у неї на повній швидкості. Прибирати груз довелося ескаватором та силами місцевого населення. Що з цими курами буде? Нічого, на утилізацію викидувати буде. А що, молодчик, а що можна нагрести кур? Кому надо, вон грибут. Да они же, испорченные. Вон Почему то люди... испорченные? Они холодные. Ой, вот они. Это срыв, они еще свежат. На цю годину це все. Продовжить ефір програма «Бугунь». Оформлюйте підписку на наш телеканал на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин о 17-й. Гарних вихідних і залишайтеся з АТР.